Самоїд або самі – одна з найдавніших порід собак, їй майже 3000 років. Існує думка, що це приручені білі вовки. У цій красивій легенді насправді є частка правди, хоча перевірити таку версію і доволі складно. Ці білосніжні симпатичні тварини сьогодні – кінозірки. Часто знімаються в різних фільмах про вовків. А колись вони були і їздовими собаками, і пастухами, і мисливцями, і навіть няньками. Самоїдський пес дружелюбний, веселий та розумний. З легкістю знаходить спільну мову з дітьми. Він настільки любить спілкування, що не втомлюється не лише гратися з ними, а й терпіти їхні витівки. Адже самоїдам зовсім не властива агресія.